8 в Україні. Далі поговоримо про найважливіше на тепер. Я Катерина Сирокова. Доброго ранку. Два ворожі обстріли зафіксували на сході країни минулої доби. Незаконні збройні формування з гранатометів ударили по позиціях армійців поблизу Лебединого, а неподалік Луганського вели вогонь із мінометів. На ворожі обстріли українські армійці були змушені відповісти вогнем. Дві атаки з боку противника зафіксували і сьогодні. Ворог атакував у районі Новгородського. У штабі запевнили, у війську без втрат. Володимир Зеленський прийняв запрошення Джо Байдена відвідати США у липні цього року. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента. Розмова глав держав відбулася телефоном напередодні. Крім Донбасу, говорили про план дій щодо членства в НАТО, Кримську платформу та енергетичну безпеку. Зокрема, Джо Байден наголосив, що він є противником реалізації проєкту «Північний потік-2». Бесіда двох лідерів відбулася перед зустрічю Байдена з президентом РФ Путіним, що має відбутися 16 червня. На Луганщині контррозвідники СБУ запобігли теракту. Зловмисник із так званої ЛНР намагався підкласти вибухівку в автомобіль фахівця з розробки військової техніки для ЗСУ. Лиходій прибув до Сєвєродонецька з Росії. Вбити українського спеціаліста збиралися заради помсти, бо він мав стосунок до викриття агентів ФСБ. Терористові повідомили про підозру. Родичі жертв катастрофи літака МАУ в Ірані отримали перші компенсації. Їм виплатили по 150 тисяч доларів. Про це повідомило посольство Ірану в Україні у своєму Фейсбуці. Втім, іранська сторона не поточнила, про родини з яких країн йдеться. Нагадаю, минулого тижня у Києві відбулася двостороння зустріч. Україна запевнила Іран, що попри виплати, треба встановити всі обставини трагедії та покарати винних. Авіатроща сталася невдовзі після виліту з аеропорту Тегерана у січні 2020-го. Загинуло 176 людей із різних країн. Літак збили двома ракетами класу «Земля-повітря», які випустили військові корпусу вартових Ісламської революції. У Львові маршрутка в'їхала в дерево. Шестеро пасажирів травмовані. Водій не постраждав, він був тверезим. За фактом ДТП відкрили кримінальне провадження. Поліція розглядає кілька версій аварії. Винуватцеві загрожує до 3 років обмеження волі з позбавленням водійських прав. На Рівненщині СБУ викрила контрабанду бурштину. Понад 650 кілограмів сонячного каменю на 5 мільйонів гривень спритники збиралися переправити до Східної Азії. Спіймали їх під час видобування сировини на землях Держфонду. Окрім бурштину, правоохоронці вилучили знаряддя для добування, чорнові записи та зброю. За попередніми даними, до угруповання входили 10 мешканців райцентру Сарни. Україні пом'якшили карантинні обмеження. Зокрема, дозволили ресторанам цілодобово приймати відвідувачів, а кінотеатрам працювати з наповненістю 2/3. Також дозволені масові заходи, проте все ще з обмеженнями – 4 квадратні метри на людину або не більше як 2/3 заповнених місць. COVID-19 має штучне походження. Про це йдеться у звіті Національної лабораторії уряду США, пише Wall Street Journal. Дослідники виявили у збудника ковіду генетичний слід, непритаманний природному коронавірусу. Йдеться про певну послідовність геномів, яку часто використовують у лабораторіях для підвищення заразності та летальності вірусів. У природі вона трапляється вкрай рідко. Крім лабораторного походження корони, науковці вивчають версію зараження від контакту людини з інфікованою твариною. Захворюваність на ковід у світі і далі падає. За добу виявили 312 тисяч заражень, із них третина в Індії. Уряд оголосив про безоплатну вакцинацію усього дорослого населення з 21 червня. Раніше дармові щеплення могли отримати лише літні люди та медпрацівники. Владу не раз звинувачували у провалі програми вакцинації. В Україні вакциновано менше 5% дорослого населення. Турецькі військові виявили авто з вибухівкою під час патрулювання у Сирії. Відео виклало Міноборони Туреччини на своїй сторінці у Твіттері. Підозрілий автомобіль стояв неподалік кордону з Туреччиною. Заміновану автівку знищили керованим вибухом. Нагадаю, у регіоні 1,5 роки триває військова операція «Джерело миру». Мета – створити 30-кілометрову зону безпеки, що прилягає з боку Сирії до турецького кордону. Один із найбагатших людей на планеті, засновник Амазон Джеф Безос, полетить у космос. У мандрівку до орбіти мільярдер вирушить 20 липня на космічному кораблі «Нью Шепард». Апарат розробила компанія Безоса «Blue Origin». Це буде перша пілотована туристична місія до зірок.
Як розповів сам підприємець, мріяв про таку подорож із 5 років. Компанію Безосу складе його рідний брат, а ще одне місце на кораблі розіграють на онлайн-аукціоні. Нині за квиток готові дати 2 мільйона 800 тисяч доларів. Колишню електростанцію в англійському графстві Стаффордшир зруйнували вибухом. Підірвали 4 вежі для охолодження, кожна понад 100 метрів заввишки. Видовищну подію транслювали онлайн. Електростанція припинила роботу 4 роки тому. Тепер на її місці планують побудувати кілька тисяч приватних будинків і школу. Виставка весільного одягу британських монархів відкрилася у Кенсінгтонському палаці в Лондоні. Демонструють сукні та аксесуари королеви Єлизавети, матері нинішньої британської правительки, а також принцеси Маргарет, сестри Єлизавети II. Головний експонат – весільний гардероб принцеси Діани. У цьому вбранні леді Ді вийшла заміж за принца Чарльза у 1981 році. Сукня оздоблена пишними рукавами і 8-метровим шлейфом. Зараз мода 90-х знову популярна, тому ми маємо змогу ще раз відзначити стиль принцеси Діани. Вона довела, що одяг представників королівських сімей – це не просто убрання, а послання людям. Діана завжди ретельно продумувала, як її одяг сприйматимуть усі, хто його побачить. Саме завдяки увазі до деталей принцеса стала іконою стилю. На Закарпатті з розмахом святкували проводи вівчарів з отарами на полонини. Кілька сотень жителів зібралися у Міжгір'ї, щоб урочисто розпочати сезон випасу овець. З музикою, танцями йшли аж у гори, напої лилися рікою, столи ломилися від їжі, а вівчарі готували сир та бринзу. Центральними вулицями Міжгір'я колоною рушили більше сотні людей. Попереду вершники в національному вбранні та трембітарі. Це проводжають вівчарів на полонини. Усі жителі при параді. А винуватці свята – вівчарі у традиційних гонях та коцуваннях. Це коцування сива. Овеча шерсть, спеціальна технологія обробки. Це з давніх давен наші предки все носили. То те саме, просто такий легкий варіант, лайк. Йшли з піснею і танцями. Для жителів Міжгірщини проводи отарна полонини вже традиційно велике свято. А серед гір на Синевірському перевалі вівчарів чекали вівці. Бо ж свято святом, а обіднє доїння – за графіком. 3 рази на день доїми, пасеме. Пан Іван вже незабаром вирушить разом із вівцями на полонини. Вівчарить уже 30 років. Каже, на полонинах добре, але не всі це розуміють, тому професія вимирає. Говоримо, та й пасти треба, щоб у нас сита була, та й людина. Молодь іде на заробітки, бо все не вигодно. 200 рублів на день. Сьогодні не просумне. Свіже молоко проціджують, виливають у відра і додають клях. Клях із козячих шлуночків, з якого робиться сир молоком. І от на це молоко 150 грам треба цього кляху у себе. А поки сир готується, за давньою традицією чабани запалюють ватру. На полонинах вона горить цілодобово. Відлякує диких звірів, а ще за повір'ям і злих духів. Гостей фестивалю частують традиційними стравами. Банош, це є буц домашнього виробництва, з нього вже зроблений фета. З горіхом, з прополісом, з вишнею, багато-багато різних настоянок. Просто суперова, дравова, дуже так національно. І от вівчарі вже готують свіжий овечий сир. Із сировини буде вурда, а через 2 місяці – бринза. І от вівцям вже час іти в гори. На полонинах вівчарі разом з овечками пробудуть до кінця літа. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. На цьому поки що все. Не пропустіть наш наступний випуск. Побачимося о 9:00.